Всім привіт! Сьогодні ми зробимо ось таку маленьку підвіску. Вона може бути або на сумку, ось таким чином, або на ключі, або на гаманець, куди захочете. Там вона і буде триматися. Що нам потрібно? Нам потрібна нитка. Це в нас Yarn Art Jeans. Гачок буде номер 3. Потрібні ножиці і трошки наповнювача. Це може бути холофайбер, можуть бути якісь залишки ниток. Треба буде зовсім маленький от такий шматочок. І традиційно, так як білий погано видно на записі, ми зробимо пелюстки от таким світло-рожевим кольором. Починати будемо з центральної частини. Тут у нас кільце амігурумі і треба буде набрати 12 петель, точніше 12 стовпчиків з одним накидом. Кільце амігурумі ви можете робити так, як вам зручно. Я буду показувати той спосіб, коли не видно шва і не видно з'єднання. Так, це у нас 4-й. Тут бажано робити достатньо плотну в'язку, бо ми будемо класти всередину холофайбер, щоб він у нас просто не просвічував і серединка виглядала більш охайною. 11, 12. Кірі, привіт! Так, щоб закрити ряд без того, щоб було видно з'єднання, затягуємо. Бажано, щоб всередині не залишилося отвора. Хвостик протягуємо. Тепер шукаємо ось цей рядок, ось петельку ось цю. Знову хвостик протягуємо. І через середину протягуємо ще раз. Ось наш перший ряд. Тепер другий. Щоб не було, ви можете зробити 2 повітряних петлі, якщо вам складно. Я роблю таким чином: накидаю хвостик, протягую нитку, протягую, накидаю хвостик і роблю 1 повітряну. Виглядає як звичайний стовпчик з одним накидом. А в цьому ряду нам треба буде зробити в кожну петлю 2 стовпчика з накидом. Взагалом у нас повинно бути 24 стовпчики. Це дуже важливо, бо потім, коли ми будемо робити пелюстки, нам треба буде, щоб було саме 24 стовпчики. Таким чином закінчуємо ряд. Ще раз покажу з'єднання і будемо рухатися далі. Ось наша остання петелька. Протягнули хвостик, знайшли ось цю петельку під одну дужку і всередину закрили. Середина квітки у нас готова. Тут нитку можемо обрізати, і таких деталек нам треба буде 2. Ми з них зробимо серединку таку пухку. Що важливо, з другої деталі ось цю нитку ми не обрізаємо, вона нам ще знадобиться. Тепер будемо робити серединку, будемо з'єднувати
Тут треба звернути увагу, що скласти детальки треба тильною стороною одна до одної. Оця нитка, яка у нас була від другої детальки, зараз ми її і будемо це робити. Витягуємо обережно на вверх. Тепер дві детальки з'єднуємо між собою і рахуємо, щоб в нас було саме 24 стовпчика. 3, 4. Тут треба уважно, щоб не загубити, можуть бути петлі трошки різного розміру, треба попадати петелька в петельку. Раз, два, три, 4, 5, 6. От ми одразу їх з'єднуємо. Ач, 8, 9, 10. Приблизно, коли ви наберете десь 15-16 петель, можна вже трошки додавати всередину наповнювач. Можна залишити всі ці хвостики і заховати їх всередину разом з наповнювачем. Наповнювач треба розподілити, щоб він не лежав одним шматком, а був вся серединка, щоб була наповнена. Дуже багато наповнювача не треба, бо він почне вилазити через полотно, його буде видно, це буде не дуже красиво. Якщо хочете прям плотно серединку, то тоді треба в'язати не стовпчиком з накидом, а звичайним стовпчиком, і це треба буде зробити до 3 стовпчиків між прибавками, щоб у вас так само вийшло 24 петлі на цьому останньому ряду. Чому 24? Бо в нас 6 пелюсток. Це в нас стовпчик. Шість пелюсток, і на кожну пелюстку піде по 4 петлі. Якщо у вас буде менше петель, то вам на якусь пелюстку не вистачить. Якщо більше, то буде проміжок. Проміжок – це не так погано, якраз туди можна вставити цю вісюльку кріплення, але може бути незручно. Ось наша серединка. Тепер будемо робити пелюстку. Тут робиться через прибавки. Зараз розповім, які саме. В будь-якому місці продіваємо
і робимо один стовпчик. Тут будемо ховати, кладемо хвіст так само. Тепер в цю ж саму петлю один півстовпчик. І в цю ж саму петлю один стовпчик з накидом. Тепер в наступну петлю ми будемо робити стовпчик з двома накидами, ще один стовпчик з двома накидами, і ще один. Загалом у другу петлю ми робимо 3 стовпчика з двома накидами. Далі в наступну ми спочатку робимо стовпчик з одним накидом, потім пів стовпчик і в цю ж саму петлю звичайний. Тобто тут ми робили звичайний стовпчик, в пів стовпчик, стовпчик з одним накидом. Тут ми робимо навпаки, спочатку стовпчик з одним накидом, потім половинку і звичайний. Наступна петля з'єднальна. Все, одна пелюстка в нас є. В наступну, тут уже хвостик можна прибрати, один стовпчик, напів і стовпчик з одним накидом. В наступну 3 стовпчика з двома накидами. Далі в наступну стовпчик з одним накидом, напівстовпчик і звичайний. Не забуваємо робити з'єднувально, щоб пелюсточка закінчувалась. Все, таким чином продовжуємо до кінця. У нас повинно вийти 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На останню шосту пелюстку у вас повинно залишитися 4 петлі. 1, 2, 3, 4. Так, робимо останню. Два, так. 3 стовпчика з двома накидами. Якщо вам чутно, як муркотить кішка, то вибачайте. Так. Ось наша остання петелька. Протягуємо. Ой, Боже. Кірі не задоволена, що я забрала ножиці. Цей отвір нам буде потрібен, сюди ми будемо кріпити листочок і саме кріплення. З квіточкою майже все. Залишається заховати хвостики і обрізати залишки ниток.
Тепер перейдемо до укріплення, але спочатку зробимо листочок, бо він в'язується, щоб його не пришивати, в'язується в кріпленні. Щоб зробити листочок, треба спочатку набрати 8 петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, зараз я спробую зробити це так, щоб вам не заважали мої нігті. Друга петля. Сюди ми робимо з'єднувальну петлю. Намагаємося зачепити тільки одну дужку, не більше. В другу петлю звичайний стовпчик. В третю петлю півстовпчик. В наступну стовпчик з одним накидом. І в наступну знов стовпчик з одним накидом. Далі будемо зменшувати висоту. В наступну петлю нам треба зробити напівстовпчик і в останню трошки затягнуту звичайний стовпчик. Нам треба буде зробити отвір, через який ми будемо кріпити листочок. Це одна повітряна петля. Далі розвертаємо. Оцей хвостик можна сюди, якщо вам не буде заважати, в'язати. Напроти стовпчика звичайного знов піддіваємо тільки одну дужку. Якщо зробите всередину, то буде дирка посеред листочка. В наступну петлю напівстовпчик, напівстовпчик напроти напівстовпчика. Далі стовпчик з одним накидом. І ще один стовпчик з одним накидом. Слідкуємо, щоб стовпчики були напроти один одного. Тоді листочок буде рівнесенький. Півстовпчик, звичайний. І тепер от сюди нам треба зробити, тут вже можна захопити дві дужки. Ми робимо з'єднувальну петлю. Ось наш листочок. Якщо ви хочете оцю доріжку посеред листочка, можна залишити і так. Якщо хочете доріжку, то нам треба буде робити з'єднувальні петлі наскрізь полотна. Так, там, де ми робили стовпчики. Може, не дуже гарно видно, але коли будете в'язати, там є маленькі дирочки. От в них треба попадати. Так. Так. Тепер за дві дужки і йти сюди. А так. Ось виходить наш листочок. Тут нитку трошки витягуємо. Тут, можливо, буде не дуже зручно. Я тоді беру менший гачок, щоб було легше це все зробити.
Ось наш листочок. Тепер будемо робити кріплення і на 5-ї повітряної петлі будемо вшивати листочок. І так, починаємо вшивати листочок. Знаходимо, де у нас тут був пропуск. Тут хвостик трошки залишаємо довгий, він нам потім знадобиться. Робимо 1, 2, 3, 4. Беремо листочок, там, де ми робили одну додаткову повітряну петлю, і протягуємо. Повинен бути ланцюжок з 35 повітряних петель. Ось у нас виходить 35 повітряних петель. Трошки розрівнюємо, щоб ланцюжок лежав красиво. І в цю саму, там, де ми робили першу, робимо другу. Трошки витягуємо нитку. Переводимо її на задню сторону. Тут, щоб кріплення було більш надійне, можна просто зав'язати на вузлик і сховати хвостики всередину. Все. Квіточка готова. Якщо вам цікаві такі маленькі майстер-класи, пишіть, будемо робити. Таких підвісок може бути безліч. Абсолютно різні варіанти, абсолютно різні кріплення. Всім па-па!